Дикий мороз, антисанітарія, бруд, а замість туалету у підлозі вагона просто прорубана дірка. На болотах не втомлюються дивувати. На Росії мобілізованих на забій призовників відправили на фронт у товарних вагонах. Без світла, без їжі і в лютий мороз. Відповідні кадри транспортування окупантів з'явилися у російських телеграм-каналах. Відео знімали самі ж рашисти. Відео, коротше, для потомків. Вот так вот на войну люди собираются. Хлеб весь сложили, все слетело. Вот это такой туалет. Вот это вот кухня, готовить на ней нужно. А вот это бочка с водой. Это Захар. Тут куча барахла, короче, которая непонятно куда складывать. А и печка вот не стоит. А скоро уже ехать, через пару часов. Холодно и темно. Ні світа, нічого. Ну, от так от. Тож, судячи з коментарів мобілізованих росіян, м'яко кажучи, вони не в захваті від таких суперумов в армії. І ставленням, як до худоби. Однак продовжують іти на забій. Правильніше їхати. У засмерджених і обмерзлих товарняках.